У Кривому Розі власники собак отримують листи з погрозами. Мешканці мікрорайону Східний занепокоєні тим, що їх чотирилапих друзів можуть отруїти. Про це повідомляє канал «Перший міський». Першу записку з погрозою отримала Анастасія Іванова близько місяця тому. В ній невідомі обіцяли розкидати отруту у дворі та у кожному під'їзді. В двері моєї квартири вставили записку о том, що всім жителям поступають жалоби, о том, що всім жителям мішають мої собаки, що ми їх потравимо, якщо ви не приймете міри. Окрім Анастасії, листи з погрозами надходили ще й іншим власникам собак. Так, мешканці будинків 33 і 37 знаходять в своїх поштових скриньках подібні записки майже щодня. Ніхто з власників не знає, напевно, що це за отрута і чи правдиві ті погрози. Але щоб убезпечити своїх тваринок, вони звернулися до правоохоронців. Наразі відкрито кримінальне провадження.